89 претендентів. ЦВК завершила прийом документів від кандидатів у президенти України. Венесуела, протистояння триває. Мадуро не хоче дострокових виборів. Гуайдо домовляється з військовими. Фестивалі, танці й частування. Піднебесна зустрічає Новий рік за східним календарем. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. 9 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. У районі Кримського на Луганщині окупанти застосували міномети. На інших ділянках били з гранатометів та стрілецької зброї. Жоден армієць не постраждав. Вогнем у відповідь військові знищили 3 бойовиків, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Уже традиційно гаряче було неподалік Зайцевого та Луганського. Там бойовики не припиняють бити по наших позиціях. На передовій у районі Новолуганського побував Ігор Левенюк. Ворожі укріплення можна розгледіти неозброєним оком. Зараз тиша, та вона оманлива. Іноді прильоти прилітають, там РПГ не стріляють, ну так, неприцельні, лише стріляні. Ну і пулемет почав з нами працювати, 7-6-2 і все. Як сумерки, одразу. Бывает, идут обстрелы. Туда большинство прилетает немного левее, тут даже куст стерло. Верхушки пострелили. Мы в ответку работаем. Армійці кажуть, давати відсіч окупантам слід обов'язково, бо ж тільки тоді їхня зброя замовкає. За спинами у військових мирне село, там діти ходять до школи, а отже кожен постріл найманців наражає їх на небезпеку. За минулу добу було зафіксовано 6 обстрілів з боку ворога по нашим позиціям, але будь-які спроби ворога застосувати зброю по місцевому населенню одразу будуть пресікатися військовослужбовцям Збройних сил України, як це робилося і дотепер. Із Донецької області Ігор Левенок, Андрій Костюк, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». На пункті пропуску Гнутове в одній з автівок прикордонники виявили 2 тротилові шашки. Житель Маріуполя, який прямував з окупованого Донбасу, сховав небезпечний вантаж під сидінням. У штабі ООС не виключають, у такий спосіб російсько-терористичні війська готують підґрунтя для можливих терактів на підконтрольних Україні територіях. Водія затримали, триває слідство. В анексованому Севастополі відкрили центр, де російські військові навчатимуть дітей поводитися зі зброєю. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Ті, хто вступив до так званого руху «Юнармія», на практиці опановуватимуть основи загальновійськової підготовки. Серед іншого збиратимуть-розбиратимуть автомат Калашникового. У Міноборони Росії кажуть, до руху вже залучили понад 500 дітей. Українські правозахисники не раз звертали увагу на воєнізований формат дитячого виховання на окупованому півострові. В Україні завершено прийом документів від кандидатів у президенти. Напередодні заяви до ЦВК подали 17 претендентів. Раніше Центральна виборча комісія зареєструвала 28 українців, які будуть боротися за посаду глави держави. Загалом бажання стати президентом виявили 89 осіб. 22 у реєстрації відмовлено. До 8 лютого список кандидатів буде сформовано остаточно. Нагадаю, вибори президента відбудуться 31 березня. Через відлигу та опади у Карпатах зберігається 3-й рівень лавинної небезпеки, попереджають синоптики. Сходження снігу прогнозують у горах та високогір'ї Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської областей. Рятувальники застерігають, існує загроза зсувів снігу на дороги. Окрім цього, через потепління очікують значне підвищення рівня води в річках басейнів Сяну, Дністра, Пруту та Сірету. На північному сході Австралії триває масштабна евакуація. Там понад тиждень не вщухають зливи, рівень води у морі піднявся на 2 метри. Підтопило перші поверхи будинків. Тисячі жителів міста Таунсвіл у Квінсленді залишилися без світла. Там не працюють школи та державні установи. Перекриті деякі траси. У 2 районах оголосили надзвичайний стан.
Президент Венесуели Ніколас Мадуро категорично відмовляється проводити дострокові президентські вибори, попри заклики США та європейських країн. А свого головного опонента, голову Нацасамблеї та лідера опозиції Хуана Гуайдо, який раніше оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента, закликав відступитися від нинішньої стратегії. Натомість сам Гуайдо повідомив, зараз веде конструктивний діалог із військовою верхівкою та сподівається на її підтримку в майбутньому. Ситуацію у Венесуелі у середині лютого має намір обговорити президент США Дональд Трамп зі своїм колумбійським колегою Іваном Дуке. Їхня зустріч відбудеться в Білому домі. Ми не приймаємо жодних ультиматумів ні від кого. Це те саме, якби я сказав Європейському Союзу. Я даю вам 7 днів, щоб визнати Республіку Каталонія. Якщо ви цього не зробите, ми збираємося вжити заходів. Політика не може ґрунтуватися на ультиматумах. Це була епоха імперії і колоній. 2 мільйони доларів на підтримку сирійської неурядової організації «Білі шоломи» виділив Фонд розвитку Катару. Угоду про надання матеріальної допомоги напередодні підписали голови організації. Гроші витратять на купівлю 7 пожежних автомобілів, навчання волонтерів на території Сирії, ремонт доріг у постраждалих районах, а також на пошуки порятунок людей під руїнами будинків. У Каліфорнії у місті Йорба-Лінда легкомоторний літак упав на житловий будинок. У катастрофі загинуло 5 людей. Серед них пілот, а також 2 чоловіків і 2 жінок, які перебували в помешканні. На місці падіння спалахнув вогонь. Він охопив одразу 2 будинки, прибули пожежники. За фактом інциденту розпочали розслідування. Причина аварії наразі невідома. На дні протоки Ла-Манш виявили уламки легкомоторного літака, який перевозив футболіста Кардіффа Емілано Салу. Про це повідомив координатор приватної операції з пошуку повітряного судна. При цьому невідомо, чи вдалося знайти тіла Сали і пілота. Нагадаю, літак, у якому був футболіст, зник із радарів 22 січня під час польоту над Ла-Маншем. 24 січня влада Великої Британії припинила пошуки його уламків. А напередодні на пожертви шанувальників за операцію взялася приватна пошукова група. І ще майже 4 тисячі військовослужбовців США перекинуть на кордон із Мексикою. Раніше там перебували трохи більш як 700 військових. У Пентагоні підкреслюють, це посилить митний і прикордонний контроль на південно-західній ділянці лінії розмежування. Зараз там проживають 1000 мігрантів із країн Центральної Америки. Вони прийшли кількома караванами та мали намір нелегально перетнути кордон із США. Дональд Трамп масовий приплив біженців назвав спробою вторгнення. Ізраїль почав будувати розумну стіну на кордоні з сектором Гази. Завдовжки новий бар'єр буде 65 кілометрів, а заввишки – майже 6 метрів. Він виготовлений з оцинкованої сталі та важить близько 20 тисяч тонн. Розумна стіна стане завершальною частиною комплексу, до якого належать підземні загородження і 3-шаровий морський бар'єр. Вона має запобігти проникненню терористів з палестинських територій. На сьогодні сектор Гази відокремлений від Ізраїлю парканом із колючим дротом і сторожовими вежами. І знову до подій в Україні. На Сумщині з даху багатоповерхівки на подружжя впала крижана брила. Чоловіка доправили до реанімації з проломленим черепом. Дружина постраждала менше, вона теж у лікарні з переломами. Інцидент стався в центрі Конотопа. Пара саме виходила з магазину на 1-му поверсі. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». У Дніпрі підпалили кав'ярню разом із відвідувачами. Інцидент стався напередодні ввечері. Підпал зафіксували камери відеоспостереження. До приміщення увірвалися 2 молодиків та жбурнули пляшку із займистою сумішшю. Постраждали 2 жінок – власниця закладу та відвідувачка. Вони сиділи найближче до входу у кафе. Поліція проводить розслідування зухвалого нападу.
У Рівному цієї ночі дощенто згорів один із ресторанів. До ліквідації пожежі залучили 7 спецавтомобілів і понад 40 рятувальників. Завдяки їхнім оперативним діям вдалося запобігти вибуху у приміщенні. З охопленої вогнем будівлі працівники ДСНС винесли 2 вуглекислотні балони. Загиблих і постраждалих немає. Зараз рятувальники розбирають конструкції. Причину займання встановлюють слідчі. Поки що на даний момент ознак підпалу ми не бачимо. Але все ж таки дочекаємося результатів від експертів, фахівців ДСНС. Тут ускладнено все тим, що ми бачимо, що згоріло майже повністю все приміщення, всередині вигоріло. І дуже важко встановити джерело займання. Повторна аварія на колекторі у Бердянську. Без води знову залишилося кілька районів міста. Частково обмежено рух транспорту. За інформацією міської ради, витік стався неподалік місця попереднього пошкодження, яке сталося тиждень тому. Тоді, нагадаю, прорвало каналізаційний колектор. Для ліквідації аварії необхідно відремонтувати трубопровід довжиною 159 метрів на 5-метровій глибині. На Прикарпатті в селі Красноїлля 400 дітей навчаються в аварійній школі. Будівля розвалюється на очах. Тріщини, пліснява та грибок чини в кожному класі. Уроки вчителі змушені проводити в коридорах та у їдальні. Більше про аварійні шкільні будні розкажуть мої колеги. Я лопатою його і сунув, а то було так на 2 пальці. Так само, як на досках, так само на скінах. Такий грибок і запах є грибка. Коридори школи в селі Красноїлля ніби після землетрусу. Стіни в тріщинах і вкриті пліснявою. У школі геть згнила й підлога, грибок у всіх класах. Пліснява вкрила парти, стіни, меблі і навіть світильники. Коли ми відкрили двері, ми побачили, що всюди на партах, де навчався цей перший клас, був пил із такого цегляного кольору. Ви бачите, ще у нас залишився він на стінах. Аби не захворіли, учні з першого поверху перевели на другий. Ліве крило заблокували. Та місця в школі катастрофічно не вистачає. У нас навчається 20 учнів, дуже мало місця, і ми змушені донести парти запасні по одиноці і досаджувати дітей, де можливо. Дуже важко навчатися, тому що діти не зможуть ні встати, ні підійти до дошки. Стіни у школі вологі завжди, бо звели її півстоліття тому на болотах, пояснює директор. Ситуація почала різко погіршуватись 2 роки тому з будівництвом нового корпусу. Роботи спровокували підняття ґрунтових вод до рівня підлоги. Оця пліснява та у нас майже в кожних кабінетах. На першому поверсі. Грошей на капітальний ремонт в районі немає. Того, що виділяють із місцевого бюджету щороку, вистачає хіба на косметичні роботи, каже директор. А вирішити проблему самотужки школа не в змозі. Тому за допомогою звернулися до обласних чиновників. Ми склали кошторис на 422 тисячі гривень. Також передали документи і написали відношення сесії обласної ради, щоб нам допомогли в цих питаннях, заклали ці кошти, оскільки район не має цих коштів, ми не годні упоратися. Я переконаний, що кошти в Верховинському районі будуть виділені. Але зараз де цей процес? Якраз процес виділення коштів на об'єкти інфраструктури освітньої, медичної. Коли чекати на початок робіт, невідомо. Сесія обласної ради запланована на середину лютого. У школі тим часом уже міркують, де розмістити 400 дітей. Деякі батьки почали переводити малечу в інші заклади. Верховина – високогірний район, тому до школи дітям доводиться долати кілька кілометрів пішки. Жанна Тучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Через нестачу педіатрів діти у Черкасах можуть залишитися без медичної допомоги. На 45 тисяч найменших пацієнтів у місті загалом 35 профільних лікарів. За бортом медобслуговування опинилися понад 7 тисяч дітей. Як залагоджують ситуацію, про це Станіслав Кухарчук. Температури у вас немає, так? Сьогодні, вчора була. 37,5 на ніч пішла в нього. Ось так щодня з 8 до 12 ранку Людмила Миколаївна веде прийом маленьких пацієнтів. Графік щільний, на кожного не більше 15 хвилин. А хворих щодня до 30. За нормативами медичної реформи, лікар-педіатр має укласти не більше 900 декларацій. Ще восени Людмила Подорога та її колеги свою норму виконали. 3 тисячі дітей, які не заключили декларацію. Оці 3 тисячі дітей
Ну, де ж ми їх дінемо? Ми все рівно їх приймаємо. Інна в розпачі. До кого тепер прилаштувати двох своїх дітей, не знає. Дільничний педіатр звільнилась минулого року. А поки жінка визначалась з новим дитячим лікарем, вільні місця у всіх трьох черкаських центрах скінчились. Поки що я не бачу варіантів. Як мені відповіли, що чекайте, можливо, будуть вільні місця у лікарів, тоді вони зможуть нас обслуговувати. Із необхідних 48 дитячих лікарів у черкаських центрах лише 35, констатують у профільному департаменті. Ситуація патова, каже головний медик Черкас. В першому центрі декларацій 11 тисяч, в другому центрі декларацій 11 тисяч з 15, в п'ятому центрі 12 320 із 15 тисяч. Та в департаменті прогнозують, що ситуація може вирівнятись у другому півріччі. У нас готуються лікарі-інтерни, і десь із другої половини ці лікарі, сподіваюсь, прийдуть до нас працювати. Мова йде про педіатрів, які повинні закрити оцю різницю у десь 7 тисяч дітей. Не вистачає педіатрів не лише в Черкасах. У Міністерстві охорони здоров'я зараз шукають можливості, як вирішити цю проблему на рівні всієї держави. Сімейні лікарі зараз можуть набрати і дітей, і дорослих. Є багато сімейних лікарів, які зараз змінюють свою спеціальність, щоб повернутися до педіатрії, бо це насправді була їхня освіта з самого початку. І це є проблема в тому сенсі, що тепер батьки хочуть мати педіатрів. Багато років їх не було. У департаменті охорони здоров'я планують запрошувати педіатрів з інших областей. Для цього чиновники розробляють для них навіть міську програму щодо компенсації оренди житла. Станіслав Кухарчук, Олена Мандалюк, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси. Терміново пересадити печінку потрібно трирічній Ангелінці. На операцію необхідно зібрати 135 тисяч євро. Для батьків ця сума непідйомна, тож просять про допомогу всіх небайдужих. За життя маленької Ангеліни медики борються майже 3 роки. Відразу після народження дівчинка перенесла непросту операцію. Жучеві удалили, і щоб дитинка могла прожити до цього часу, бо білу рубіну зашкалювали, дуже була жовта, там руйнувалося все, уже всі органи. І, слава Богу, трішки нам операція допомогла. Після року лікування медики встановили дівчинці нищівний діагноз – цироз печінки. Щоб зберегти життя, потрібне пересадження. Дитина поступила до нас в дуже крайньо важкому стані, з проявами печінкової недостатності, з аститом, з анемією, з першими проявами поліорганної недостатності. Через великий животик дівчинці важко дихати, каже її мама, особливо коли та спить. Хвороба Ангеліни уповільнює її розвиток. Ліки день на хвилини, кажуть медики. Сьогоднішній день нам вдалося її стабілізувати і привести, дати можливість більш-менш стабільного життя на якийсь період, хоча прогнозувати, скільки часу вона буде в компенсованому стані, ну, дуже важко, тому що і якомога швидше потрібно робити трансплантацію, щоб залишити їй шанс на життя. Терміново провести операцію погодилися в одній із клінік Бельгії. Щоб врятувати доньку до 5 березня, сім'ї дідушка потрібно зібрати 135 тисяч євро. Я вас дуже, люди, всі прошу, адже без вас нам тепер не обійтися. На жаль, сума дуже велика. Ми не зможемо самі зібрати такі гроші. Дитинка дуже хоче жити, вона все вже розуміє. Коли дітки, хворі дітки, то іншого болю в житті, я так думаю, що немає. На Ангелінку вдома чекає батько та 2 старші сестрички. Вони, як ніхто, вірять у диво та сподіваються на людську небайдужість. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Допомогти Ангелінці можете й ви. Реквізити банківської картки зараз на ваших екранах. Також вони є на сайті подробності.ua. У розділі «Ми допомагаємо». У Канаді випустили монету у вигляді української писанки. Вона стане вже 4-ю писанкою в колекції канадського монетного двору. На реверсі монети – кольорові візерунки, а на аверсі – профіль королеви Єлизавети ІІ. Монета викарбувана зі щирого срібла та має номінал 20 канадських доларів. А продаватимуть її більш як у 6 дорожче – за 130.
Історичний візит. Папа Римський уперше прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Як зустріли голову Святого Престолу в ісламській країні, розповість Ольга Жидецька. До Арабських Еміратів голова католицької церкви прибув на запрошення кронпринца Абу-Дабі Мухаммеда бен Заїд Аль-Нахаяна. У столиці Еміратів понтифік має взяти участь у міжконфесійній конференції. Мусульманські священики кажуть, приїзд папи на ці збори – ключ до такого необхідного взаємопорозуміння між усіма вірянами. Цей візит відображає справжню суть ісламу і важливість роботи в напрямку співіснування та засудження екстремізму, а також на використанні релігії в політиці, адже більшість сучасних воїн викликані саме на тлі політизації релігії. Про що саме говоритиме папа з найповажнішими представниками ісламського світу, достеменно невідомо. Але у зверненні до прочан перед відльотом до Абу-Дабі він укотре торкнувся питання кровопролиття в Ємені. Об'єднані Арабські Емірати є частиною Саудівської коаліції, що підтримує владу країни в боротьбі проти повстанців. Любі брати та сестри, я з неабияким занепокоєнням стежу за гуманітарною кризою в Ємені. Його жителі вже виснажені через цей тривалий конфлікт. Дуже багато людей, зокрема й діти, страждають від голоду. Я закликаю всі сторони, міжнародну спільноту досягти виконання домовленостей, гарантувати розподіл харчів і працювати задля добробуту населення. На арабській землі папа Римський Франциск пробуде менш ніж 2 доби, та за цей час планує встигнути чимало. У вівторок понтифік відправить привселюдну месу. За прогнозами, на неї прийдуть близько 120 тисяч вірян. Вони з неймовірним захопленням очікують цієї зустрічі. Ми дуже щасливі бути частиною цієї великої події на Близькому Сході. Думаю, цей візит має розкрити очі всім мусульманам і християнам в Арабських Еміратах. Це знакова подія в історії. Загалом в Еміратах мешкає близько 1 мільйона католиків. Більшість прибула з Індії та Філіппін. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Сонячні панелі для кожного. Польські інженери представили розробку, що може здійснити революцію в електроенергетиці. Це надруковані на плівці шари перовскіту. Мінералу, що містить фоточутливі елементи, здатні акумулювати сонячну енергію за будь-якої погоди. За словами розробників, будинок, вкритий такими панелями, здатен повністю забезпечити себе електрикою. Це вже підтвердили випробування на одному з японських готелів. Отже, тепер польський стартап розпочинає масове виробництво. До кінця року з конвеєра має зійти 40 тисяч квадратних метрів такої плівки. Ми можемо використовувати панелі з перовскіту на фасадах, на дахах будинків чи корпусах автомобілів, в електронних пристроях, вітрилах, човнах, наметах, будь-де. Їхня перевага в тому, що вони дуже легкі та гнучкі, а ще дешеві у виробництві. Політали з вітерцем. У іспанській Жероні відбулися змагання з акробатики в аеротрубі. Чемпіонат пройшов уже 6-й і зібрав поціновувачів спорту майбутнього з усього світу. За словами організаторів, цьогоріч на захід приїхали найсильніші команди. Але досвід не головне. Набагато важливіший – креатив і впевненість у своїх силах. Приміром, у категорії фристайл, що поєднує елементи гімнастики, фігурного катання і танців, перемогла 14-річна дівчинка. Літати – це дивовижно, це мрія кожної дитини. Ти можеш відчути вітер, злетіти вгору, насолодитися польотом і повільно приземлитися. Це просто прекрасно. У німецькому Баден-Бадені вперше покажуть самознищену картину Бенксі. Поціновувачі мистецтва зможуть на власні очі побачити напівпорізану шредером роботу «Кохання у смітнику». Майстер стріт-арту приголомшив усіх, коли з останнім ударом молотка під час аукціону «Сотбіс» витвір було понищено. При цьому покупець заплатив за картину майже 1,5 мільйона доларів. Щоправда, за словами мистецтвознавців, після такого перформансу полотно стало ще дорожчим. Китай готується зустріти Новий рік за східним календарем. Певної дати він не має. Час святкування вираховують за фазами місяця. Цьогоріч воно припало на 5 лютого. У Піднебесній Новий рік символізує настання весни, щастя і багатство. Тому готуються до нього особливо ретельно. Прибирають у домівці, прикрашають оселі та міста. Відзначають свято 15 днів феєричними фестивалями, традиційними танцями і частуваннями. А ще у ці дні китайські родини неодмінно збираються в повному складі, роблять одне одному подарунки і загадують бажання.
Такими були головні події на цей час. Більше новин у випуску о 17:40. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. Побачимося завтра.